Ми вирішили зробити невеличку паузу, оскільки поговорили про візи і про те, що безвізовий режим вже не є міфом, а є істотною реальністю, який наближається до нас вже не семимильними кроками, а відділяє в шестиденному терміні від офіційного вже підписання і схвалення остаточного рішення. У нас є новина, звучить вона так. Совет ЕС поддержал безвиз для Украины. Теперь остается только подписание соглашения 17 мая. Совет Евросоюза принял решение о представлении Украины безвизового режима. Аллилуйя, хочется прямо так и сказать. Об этом сообщил президент Украины Петро Порошенко на своем фейсбуке в четверг 11 мая. Только что Совет Министров Евросоюза принял окончательное решение о представлении нам, гражданам Украины, права на безвизовое путешествие. 17 мая в Страсбурге, в здании Европарламента, как мы договаривались с нашими европейскими друзьями, торжественно подпишут соответствующий законодательный акт. Это, наверное, будет один из важнейших моих визитов за 3 года служения на посту главы украинского государства, отметил он. По словам президента, после того, как решение опубликуют в официальном журнале ЕС, оно вступит в силу. Я хочу нагадати усім глядачам, хто за нами зараз стежить, хто нас зараз дивиться, що у нас на сторінці у Фейсбуці є конкурс, який так і називається «Стань піонером без візу». Все, що вам потрібно зробити, це у коментарі вказати точну дату офіційного схвалення режиму безвізового режиму і вписати туди остаточну дату і час прийняття. Якщо ви вгадаєте, то у вас буде можливість завітати у Європу. Вам буде подаровано тур безкоштовний на 2 осіб. Яка це буде країна, ми скажемо трошки згодом, але прямо зараз ви можете ще встигнути і потрапити до цього конкурсу. Потім вже за підсумками голосування вашого, якщо варіанти відповідей співпадуть, ми рандомно розіграємо цей приз. Тож стежте уважно за нашими ефірами. Ми вітаємо усіх колег, вітаємо усіх туристів, які можуть вже цього літа беззаперечно та безперешкодно відправитися по країнам Європи.